СБУ проводить навчання. На території Одеської області силовики перевіряють захищеність стратегічних об'єктів. При цьому по цьому сценарію навчань немає. Триденні тренування проходитимуть на території Суворовського району та у селі Усатове. До навчань залучені також представники поліції, Нацгвардії, прикордонники, рятувальники та військові. Через тренувальні заходи можливе тимчасове запровадження обмежень. Тому СБУ просить жителів та гостей Одещини з розумінням поставитися до певних незручностей і належним чином реагувати на вимоги правоохоронців. Також людей просять за необхідності повідомляти на спецлінію 102 про підозрілих осіб. Сценарію навчань немає. Все відбувається у умовах, наближених до реальних. Наразі відпрацьовується алгоритм протидії диверсійно-терористичним групам, а також рівень контртерористичної захищеності уразливих об'єктів.